вітаю наших глядачів. Працюємо в умовах воєнного стану. Це не заважає нам знаходити цікавих гостей. Сьогодні будемо говорити з відомим політичним та громадським діячем, письменником, учасником АТО. Ну, дуже довго можна представляти цю людину. Я думаю, що наші глядачі, пане Дмитре, вас і так чудово знають. Пан Дмитро Корчинський, вітаю вас. Вітаю. Для вас працюватимуть Костянтин Гречаний та Віктор Зоніс. Будемо говорити сьогодні, звісно, про контрнаступ Збройних сил України і не тільки. От давайте почнемо, власне, з того. Пане Дмитре, чи було для вас очікувано, що контрнаступ, по-перше, буде такими швидкими темпами йти, а по-друге, що не на Херсонщині, як було анонсовано, а на Харківщині? Темпи були абсолютно неочікувані, і те, що посипеться їхній фронт, так само було неочікувано, я гадаю, для майже для всіх. Це абсолютно диво, подібно до дива над Віслою, яке було в 21-му році, того часу, коли був потужний контрудар польської армії і армії УНР проти більшовиків, і вони відкотилися аж до Києва тоді. Тоді Київ був взятий. Тобто це абсолютно диво. Те, що основний удар, можливо, буде не на Херсонщині, було очікувано, хоча я, якщо відверто, думав, що це буде на Запорізькому напрямку. Тобто ми справді багато чого не знали, і це дуже добре, що наш генеральний штаб, військове керівництво здатне на проведення неочікуваних операцій, які готує в умовах абсолютної секретності. Пане Дмитре, зараз багато людей, які так собі вирішили, що вони є аналітики, і я так дивлюсь цей єдиний телемарафон і новини, це ми про них знаємо в той часті, в якої нам це можна знати. Але я хотів би більше проаналізувати це. Ви знаєте, я висловлю свою думку і хочу, щоб ви спростували чи підтвердили, чи може ви маєте якусь зовсім особисту думку. Ми зараз наступаємо, це добре. І як тільки трапився цей Рамштайн останній, і нам дали зброю черговий раз, і як тільки ми почали реально наступати, до нас приїхав Блінкен, ось секретар, неочікувано приїхав. Ну, це майже вони свої, і вони мають на це право так взяти і приїхати, без дзвінка, скажімо так. І крім всього іншого, він передав такі від Байдена яке послання, що треба трохи, на мій погляд, пригальмувати нас. А я вже давно в ефірі свого каналу кажу, що Америці їм вигідна наша перемога, але не всяка поразка Російської Федерації їм вигадна. Вони думають про те, що робити, якщо їх зовсім прибити, якщо можна так сказати, що з ними потім робити, бо може бути мільйони, десятки біженців. І вони нас будуть стримувати. Їм треба, на мій погляд, щоб Україна потрохи била, щоб було не так жорстоко, потроху, до того часу, поки вони перестануть існувати як такий геополітичний ігрок. Нам це не підходить. Чи не буде вони нас стримувати і далі? Бачите, 300 кілометрів снаряди нам не дають, до 300 кілометрів. Літаки нам не дають, небо не закривають. І так може бути ми якийсь інструментний. Ваша думка? Перше, треба розуміти, що Сполучені Штати – складно організована система. Одне діло політика Державного департаменту, друге діло – інтереси Міністерства оборони. Зовсім інша позиція може бути і часто буває Центрального розвідувального управління. Звісно, дуже багато залежить від президента Сполучених Штатів, але не менше залежить від конгресових комітетів. І, тобто,
В Сполучених Штатах реалізовуються різні політики, і внутрішні, і зовнішні одночасно. І традиційно Україна в дуже тісній співпраці з Міністерством оборони Сполучених Штатів, з військовими, і більше зараз орієнтується на них, ніж на Державний департамент. Я не думаю, що Сполучені Штати мають якусь, скажімо, таку уже остаточно застабілізовану і визначену політику і позицію стосовно російсько-української війни. Вони реагують на те, що відбувається, і постійно цю позицію коригують свою. І ми це бачимо з початку повномасштабного вторгнення, і навіть до початку повномасштабного вторгнення, як вони постійно змінювали і коригували свою позицію. Тобто вони зважають на реальність, це для нас дуже добре, і, скажімо, зараз дивним чином керівництво України, політичне, чого ми не очікували, скажімо, може наполягати на наших національних інтересах і може певною мірою підкориговувати позицію Сполучених Штатів щодо нас, взагалі щодо цього конфлікту, щодо Російської Федерації. Це плинна і постійно змінна ситуація. От, скажімо, одне діло позиція Сполучених Штатів і того самого Блінкена тиждень тому, а зовсім інше діло зараз, а завтра буде третє. Всі ми люди, так, по цьому принципу. А скажіть, будь ласка, пане Дмитре, це питання, на мій погляд, воно так виходить з того, що ми тільки що, з того, що ви тільки що нам казали. Ми закінчимо цю війну, закінчимо перемогою, і єдине, в чому я сумніваюся, це терміни. Чи то буде за 3 місяці, чи за рік, чи може трохи менше того. Але після війни буде мир, як завжди, після війни буває мир. І світ вже таким не буде, як він зараз є. Ми до цього, до початку війни, ми були об'єктом політиці. Ми ніколи не були суб'єктом, бо нас вважали занадто малими і занадто, вибачаюсь, вороватими. Ну, це, напевно, якщо ми з 91-го року кажемо. Так, з 91-го року, це сучасне існування України. Знаєте, мій погляд, якщо ми хотіли би, країна, ми хотіли би бути демократичною країною, розвиватися, як розвивалися країни Європи, які зараз процвітають, так можна сказати, то ми би, на мій погляд, не вибрали би першим президентом України секретаря ЦК з ідеологічних питань. Це ми свій напрямок зробили. Поганий він був, гарний він був, не знаю. Але я знаю, що люди в поважному віці вже, йому було за 50 чи скільки йому було, не змінюється. Але це так. Будемо ли ми, станемо ли ми, зможемо ли ми стати суб'єктом політики? Бо ми будемо переможцями, а переможці диктують свої умови. Але я думаю, що нас, не думаю, так в мене є підозра, що нас спробують обійти. Ті ж Сполучені Штати Америки та ж Європа. Ваша думка? Ну, звісно, що у всіх свої інтереси, але справді переможець є суб'єктом завжди. І ми, звісно, залежимо від західної військової допомоги, але багато хто залежить від, скажімо, афганський уряд теж залежав від західної військової допомоги і допомагали йому дуже сильно, але він не став жодним суб'єктом і програв. І так багато разів траплялося в нещодавній історії. Я думаю, що той імпульс і той драйв, який ми нині отримали, це дає нам можливість стати справжнім суб'єктом. І тут дуже важливо, щоб ми не тільки правильно відчували, але й правильно розуміли ситуацію. А ситуація ось в чому, що перед нами буде переможена Ерефія.
Всі країни, які стали значними в світовій історії, стали значними за рахунок когось іншого. Тобто всі харчуються м'ясом переможених. Скажімо, Британія стала сильною свого часу, скажімо, і за рахунок колонії, за рахунок перемоги над Іспанією, і вступила в гру з Францією і тією самою Іспанією і на континенті, і в колоніях за рахунок цього все сталося. Та і взагалі всі країни, вони харчуються м'ясом тих, хто ображав їх в ранньому дитинстві. Це має робити і Україна. Тобто всі наші ресурси, ресурси для нашого подальшого економічного розвитку, для поштовху, знаходяться в Російській Федерації. І ці, вона нам винна. Тобто вона ж не тільки убила багато наших людей, вона не тільки хотіла забрати наші території, зараз це ще великі території окуповані, вона нас глибоко принизила. Оці от 9 років приниження, які ми відчували, це було жахливо. Не згадуючи вже за роки радянської окупації, за всі ці жахіття, які Москва творила, то не тільки в Україні, але переважно в Україні. І оце от приниження має бути змито якимсь чином. Як свого часу Господь каже Ісусу Навіну, каже, коли вони перейшли Йордан, Ісус Навін переходить Йордан, і Господь йому каже, що я тільки от зараз змив з вас єгипетську ганьбу. Вони через 40 років вийшли з полону. Але ганьба була змита Господом тільки тоді, це вказано в книзі Ісус Навін. І ми маємо змити ганьбу окупації і ганьбу рабства так само. І це означає, що ми повинні дуже активно оперувати, навіть після звільнення наших територій, в Російській Федерації. Адже перемога України буде означати свободу для дуже багатьох народів. Це буде означати свободу для народів Північного Кавказу, для Білорусі, для, можливо, для Татарстану і Башкирії, можливо, для багатьох інших. У них з'явиться великий шанс, і ми повинні їм будемо допомагати. І, власне, ті ресурси, які працювали на військову машину Російської Федерації, мають працювати і на колишні поневолені народи. Ну, можуть не дозволити державі, але в нинішньому світі багато що роблять недержавні інституції. По-перше, це така традиція, наприклад, англосаксонського світу. Багато що вирішується і здійснюється. Якого світу, пробачте? Англосаксонського. Багато що там здійснюється державними, недержавними інститутами, громадськими організаціями, навіть комерційними компаніями. Свого часу Британська імперія була створена комерційними компаніями. Ост-Індська комерційна компанія, там африканські комерційні компанії. Тобто це була приватна ініціатива значною мірою. Нині в Сполучених Штатах дуже багато що залежить від так само недержавних інституцій і інститутів, і це все працює. Ми бачимо, як серед людей, які нам не сильно подобаються, але ми бачимо, що жодна, наприклад, ісламська держава не є серйозною загрозою, наприклад, для цивілізованого світу, натомість ісламістські організації, це громадські організації дуже невеликі, є серйозною загрозою для цього. Тобто ми маємо розуміти, що коли буде пасувати українська держава, то українське суспільство має бути сильнішим за державу. І воно має оперувати в тому числі на території ворога. Ну, дай Боже, що в нас це суспільство сформується. І, пане Дмитро, ще одне питання, потім Кості буде готовий, сумує сидить. Ще одне питання в мене є. Скажіть, будь ласка, ви воювали там в Донецькій, Луганській в 14-му році? Чи дійсно так? Так мені казали, що ви приймали участь. Так, от скажіть, будь ласка, як фахівець, як очевидець, скажіть мені, будь ласка, зараз в цієї другої частини війни, масової війни в Україні, не локальної, зі всієї України воюють зараз Мордор. І скажіть мені, будь ласка, чи можна порівняти те, що трапилося з Херсоном, може і Запоріжжя, з тим, що було в Іловайську та Дебальцево? І чи ми
ну, скажімо, вже є зрілими до того, щоб нам сказати правду. Бо коли трапився Ловайста Дебальцева, я маю, суспільство не має жодної інформації, хто винен, хто ж винен, хто винен, що Крим без єдиного пострілу здали. Я не жажду крові, але це буде несправедливо, якщо ми знати не буде. Це для мене буде означати, що наше суспільство, то, як ви говорили, ще не зріло. Які там громадські організації, якщо ми не можемо добитися правди? Давайте. Ваші. Ну і стосовно Криму, і стосовно Іловайська, і Дебальцева, я думаю, що кожен, хто хоче, має повноту інформації. Інша справа, що суспільство не дало оцінки належної, тому що я не маю інформації, там відбулося. Хто знав Херсон. А от стосовно Херсона, це абсолютно ганебна річ була. І взагалі те, що трапилося, те, що вони так легко змогли оперувати з Криму. Хоча весь цей час проводилося навчання, проводилася підготовка українськими збройними силами для того, щоб вони не могли оперувати з Криму. І тим не менше їм це вдалося. Це очевидна зрада, і обов'язково розборки з цього приводу будуть. От це мені дуже нагадує війну судного дня, який вів Ізраїль. Uh-huh. Вони ж пропустили все тоді. І ізраїльська воєнна розвідка, і Масад, зовнішня розвідка, і уряд ізраїльський, хоча він був дуже сильний. Голдемейр, до речі, очолювала, це дуже сильний політик. Найсильніший за всі часи. І дуже вольовий. І вони абсолютно все пропустили, це була катастрофа. Причому цифри задіяних військ Єгиптом і Сирією були приблизно такі самі, як і в Росії. Тисячі танків, якісь там сотні літаків, флот був задіяний, все. Вони виграли, Ізраїль виграв цю війну. Якою вона великою ціною, але вона закінчилася в передмістях Каїри і в передмістях Дамаска, ця війна. Так от, одразу після війни суспільство почало задавати питання, ставити питання, а як це так сталося? І кар'єра Голди Мейр, очільника військової розвідки Аман, очільника Хамас і міністра оборони, була закінчена. Тобто суспільство не переможцям не пробачило, скажімо, того, що трапилося на початку війни. Я переконаний, що так буде і з нами. Що після перемоги суспільство почне ставити питання, а як так сталося з Херсоном? Добре, ми зараз героїчно відвоюємо територію. Особливо ті люди, які прийдуть з фронту. Так. Ми героїчно відвоюємо територію, а чому ми проливаємо кров зараз за Херсон, який не повинен був бути втраченим? Його можна було підірвати один міст, його можна було тримати. Чому не був підірваний цей міст? Як вони вийшли з Криму? Чому зараз кров'ю наших синів ми змушені платити за те, щоб відвоювати ці землі? Ці питання будуть поставлені, я переконаний, що дуже багато хто попрощається з політичними кар'єрами, а можливо і зі свободою. Та може звільнена Івана Баканова – це якийсь такий знаковий? Може це вже перша жертва? Ну, так. Ну, це, скажімо так, не суспільство звільнило Баканова, це Зеленський звільнив Баканова. Але питання будуть до всього політичного і військового керівництва у суспільстві. Пане Дмитре, давайте повернемося до нашої суб'єктності. Так, це дійсно дуже така важлива тема, що буде після нашої перемоги. Інколи, я думаю, ви погодитеся, що сучасна Європа нагадує наш парламент в сенсі колективної безвідповідальності. От я до чого веду. В Одесі років 8 тому повернули вулицю Івана та Юрія Лип. Наш великий земляк Юрій Липа колись висунув ідею Балто-Чорноморської дуги. Як ви ставитеся до цієї ідеї і кого ви бачите найближчими партнерами України після нашої перемоги? Це просто очевидність. І от нині це очевидність, яка реалізується нарешті на практиці. Ми бачимо, що наші найбільш палкі союзники – це Балтійські країни, це Польща. Тобто ця дуга вже по факту вона існує, як такий, ну фактично це військово-політичний союз.
Юрій Липа висунув іще одну надзвичайно важливу ідею. Він сказав, що вісь України – це північний берег Чорного моря. Що найважливіше це, насправді, не те, що відбувається в Києві, це не те, що відбувається на Волині, а що саме це є вісь України геополітичною. І ми маємо триматися зубами, руками і чим завгодно за північний берег Чорного моря, і що наше завдання від Чорного, від Азовського моря відрізати Ерефію. Якщо ми це зробимо, то, скажімо, ну, це буде справді остаточна її поразка. Далі вже просто справа часу, коли вона остаточно загине. Тобто у Липи це справді, скажімо так, і великі провідці, і великі мислителі. Я думаю, що прикро, що от в Одесі, до речі, нема пам'ятника Липам. Ні, цю не батько. До речі, міг би бути пам'ятник і дядьку Шухевичу. От дядько Шухевича був військовим комендантом Одеси певний час. Я думаю, ми можемо його замість Катерини встановити. Да, в 18-му році він був військовим комендантом Одеси, щось, правда, місяця два. Він же служив в австрійській армії. Я не знав, що він батько, що він дядько Шухевич. Дядько потім став відомим дуже адвокатом і захищав цих от всіх підпільників, яких виловлював польський уряд. Значить, а так він був, і він так почистив кримінальний світ Одеси за два місяці, що зміг виділитися Мішка Япончик, який був на таких ролях на третіх. А за рахунок того, що дядько Шухевича почистив кримінальний світ, дуже сильно навів такий лад, що після того, як австрійці пішли, то Мішка Япончик виділився в таку фігуру основну кримінального світу Одеси. Да. Ну, принаймні, хоча б меморіальну дошку можна було б поставити. Знаєте, це що такі, скажімо так, що в нас ідуть дебати. Костя сказав, замість Екатерини зносити чи не зносити пам'ятник. Я вважаю, що це має вирішувати громада Одеси. І це зараз, на мій погляд, не на часі. Іде війна. А ось меморіальну доску чи пам'ятник треба бути. Вони на це заслуговують. Може, нічого не треба зносити. У нас багато є місця в городі, де можна побудувати гарні пам'ятники. Принаймні, в центрі міста теж. Так що будемо. Треба відновити. Я проти того, щоб знищувати пам'ятник Катерині, але можна перенести там, зробити якийсь музей російсько-радянської окупації, щось таке. І всі пам'ятники, які мають архітектурну певну вагу, переносити туди. Да. Але знаєш, напроти, буде щоб найкраще. Це було в центрі міста. Да. Ти знаєш, що буде найкраще музеєм російської окупації, знищення Росії. Оце буде найкращим для мене пам'ятником. Але давайте, в нас є гість, Костя. Ми з тобою розповідаємося після. Пане Дмитро. Власне, після нашої перемоги, що буде, пане Дмитре, якою ви бачите роль Туреччини? Змито, в чому от секрет історії? В тому, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Смисли просто накопичуються. Тобто нове постійно з'являється, старе просто нікуди не входить, не тікає. От ми, починаючи там, можливо, якщо так брати, там, з Хазарського каганату, мали постійно загрозу зі Сходу, дуже велику. Хазарський каганат, Орда, потім Московський улус, князівство, Московське царство, імперія Романова, більшовики, тепер путінська Ерефія. Якщо це 1500 років отак от було, то швидше всього наступні 1500 років буде точно так само. Якщо ми маємо серйозну регіональну силу, скажімо, спочатку це була Візантія, потім Османська Порта, потім Туреччина Ататюрка, які Туреччина Кемалістів, а нині Туреччина Ердогана. І якщо це було, от, скажімо, так само 1500 років, то от воно весь час намагається, Туреччина може слабнути.
Але, скажімо, оця територія, оце утворення, воно весь час намагається набути старих форм і старих смислів. Тобто вона змагає повернути старі смисли, які були. І вона повертає Туреччину. І ця політика складна. Вони дуже зацікавлені в тому, щоб погрітися на російських проблемах. Вони, Індія і Китай, гріються на російських проблемах. Я не знаю, як турецькою мовою звучить вираз «без лоха жизнь плоха», але я думаю, що це дуже часто зараз промовляється в урядових кабінетах в Туреччині по відношенню до Путіна. Тобто все, що вони можуть брати звідти, вони беруть. Нам це неприємно, те, що там російський капітал зараз знаходить притулок в Туреччині, що Туреччина допомагає входити деякі санкції. З одного боку, вона користується слабкостями ЕРФІ, і ЕРФІ з цим теж певною мірою користується. З другого боку, вони роблять і ставки на Україну. Якщо вони будують пантюркійський світ, то він може бути збудований тільки за рахунок ЕРФІ. Пане Дмитро, це таке питання в мене, політичне питання, бо я так до вас, як до експерта, цікаво, ви експерт, звертаюся. І, звісно, до перемоги цього проєкту не буде, він не буде реалізований, але після перемоги нашої може бути. Як ви відноситесь до проєкту, який запропонував Борис Джонсон, який вже майже пішов, вже пішов з поста прем'єр-міністра Великої Британії? Він запропонував такий союз Велика Британія, Польща, Україна. Як ви думаєте, це альтернатива НАТО чи альтернатива Євросоюзу, з яким вони ніяк не можуть розлучитися до сьогодні, Велика Британія з Євросоюзом? Має цей союз перспективи чи потрібен він нам? Бо, на мою думку, це було б класно. Ми б були б в цьому союзі не молодшими братами, а рівноправними. Ваша думка, чи ви так вважаєте, що це був просто піар від Джонсона? Я думаю, що це серйозна перспектива. Це не був виключно піар від Джонсона, і потрібно шукати альтернатив. Треба розуміти, що чим цінний Європейський Союз? Тим, що це гроші. Тобто це доступ до дуже великих грошей. Але це, скажімо, ціною значної частини суверенітету для нас. І, скажімо, цей союз, ми бачимо, як він слабкий. Не існує із всіх членів Євросоюзу задоволені ним на 100%, можливо, тільки Німеччина і Франція. От всі інші в тій чи іншій мірі не задоволені. Ну це всі засновники. Вони так. Всі давлять до сьогодні. І... Можливо, це просто альтернатива. Україна ж може бути в різних союзах. Ну, як і Штати. Да, як і Штати. І те, що нам потрібно шукати союзів ефективних, це от 100%. І ми бачимо, що сьогодні гроші вирішують далеко не все. Тобто світ певною мірою повертається до попередньої позиції, що дух, зброя, мужність вирішують зараз не менше часто, ніж гроші. Навіть в матеріальному плані. Навіть в матеріальному плані. Вікторе, що, будемо дякувати пану Дмитру, що приділив нам час, так, напевно. Відверто кажете, мені дуже не хочеться, але формат. Дякую, пане Дмитро. Я думаю, вас, так, дякую. Вас до нас ще момент. Доєднається. Костя, ми вас розшукали, це було непросто. Так. І я так пропоную не кожного дня, але десь час від часу бути нашим гістем. Бо, ви знаєте, Одеса... Дякую, задоволенням. Да, наші два канали, вони на Одесу працюють. І, скажімо так, Одеса, як це скаже, скажу російською, Одесу не розведеш.
їй треба люди, які думають, які аналізують і які не бояться це сказати. І це не комплімент, це я констатую дійсність, ви один із небагатих цих людей. І ще хочу, ну все, я все сказав. Далі будуть компліменти, але ми ж мужчини, ми не маємо робити один одному компліменти. Дякую вам, дуже велике. Дякую вам, було дуже приємно поспілкуватися. Назаєм. І слава Україні! Слава героям!